Одна забава, два однотани та три бурні. А окрім цього ще є герць, щоправда, тільки для дорослих. Нещодавно у Києві прийшов чемпіонат України з козацького двобою. Участь у змаганнях взяли 20 областей країни, у тому числі і Хмельниччина. Кожен спортсмен повинен бути універсалом, чудово виконувати техніку в комплексах, виступати з легкого контакту, також і виступати з дозованого контакту. До турніру хмельничани готувалися довго та наполегливо, відточували різні техніки, бо ж переконані, перемогти може тільки універсальний боєць. Якщо спортсмен виконує тільки ударну техніку, то не завжди в нього виходить кіткова техніка. У хмельничан все вдалося. На майже 30 бійців вони завоювали 63 нагороди. На цьому чемпіонаті мені було дуже тяжко, але я виборів два перших місця і одне друге місце. Були дуже сильні суперники. Дмитро Божик виступав у трьох версіях. У всіх, якщо не став чемпіоном, то увійшов у трійку лідерів. Дуже сподобався чемпіонат України. Я надалі буду їздити на такі змагання і буду старатися перемагати. А ось Ліза Осідлевич замахнулася аж на 5 версій. І не дарма, адже у кожній спортсменка завоювала призові місця. Я посіла перші місця і тому зараз я входжу до складу збірної по козацькому двобою. І наступні мої змагання будуть в Польщі. Кращі бійці змагань увійшли до складу української збірної. Вони представлятимуть державу на міжнародному рівні. Спершу на Кубку Європи у Польщі, а потім на чемпіонаті світу у Харкові. Тетяна Кукуріка, Сергій Криштопа. Головні новини Хмельниччини. Ті 8+.